От мене завжди цікавило, це є обурені е, на рівні просто рефлексу чи це є обурені як е, дієві активісти. Я не знаю. А тут нам допоможе в цьому розібратися власне динаміка почуттів, тому що не важливо, якими вони є зараз, а важливо, як вони міняються, зокрема у порівнянні з 18 роком. Отже, за два роки ми бачимо, що в нас надії в країні такого почуття, як надія, прибавилося плюс 10%. Натомість розчарованих у нас стало на 15 менше. Що це означає? При Порошенку розчарованих було більше. Це означає, що Зеленський взяв до себе розчарованих. У тому оці розчаровані теперішні розчаровані це не розчаровані в Зеленському. В тому то вся справа. Вони просто це є залишкові, розчаровані в тому всьому попередньому і до Зеленського, насправді це ніякого відношення немає. А я би хотів, щоб люди, які голосували за Зеленського, в ньому розчаровувалися. Ні. Далі йдемо. Обурення в нас є мінус сім. Я думав, що в принципі обурення в цій країні має рости з кожним роком. Появіть собі, що починаючи з 18-го року, країна, країна Зеленського зробила великий відкат в сторону, від сторони українства до сторони москальства. І при цьому е, е, обурених стає все менше. Тобто відсоток обурення менше є. Це власне я, моя відповідь, що ці обурення вони абсолютно є непродуктивні. Звідси мій мінор. Радість плюс сім це означає, що є 7 відсотків людей. Які відкрито радіють з, з нового курсу, скакає радниця, і цих радісних людей, яким добре жити нарешті в країні, а мені все одно, це теж такий собі, ну, собі трофей усього після Майданного, усього, що після Порошенка навіть. До чого я це все кажу? От і відповідь. Я якось це сказав, отримав на горіх, повторюю. Нікудишні люди. От нікудишні співвітчизники, не годні собі дати раду своїми власними почуттями, мати надії на зміни кожного другого, розуміючи, що на посту президент, який абсолютно зміни в сторону українства, не проводить і проводити не буде, я не знаю, яким треба бути самодуром. Мене завжди цікавило питання дуже просте: чому він не падає? От ви собі не. Задавали це запитання? Чому? При тому всьому, що кожний тиждень це просто якийсь провал, кожний тиждень це якийсь скандал, кожний тиждень ну, щось таке ляпають, таке витворяють, що волосся дибки стає. Питання дуже просте: чому за півроку дуже насичених факапів, помилок, провалів? Чому він не падає?